За цей рік майже на 300 ліквідаторів стало менше на Сумщині. Ті, хто особисто побував на Чорнобильській атомній електростанції після аварії, прийшли сьогодні до сумського пам'ятника ліквідаторам, аби згадати тих, кого вже немає серед живих. Сьогодні в Україні вшановують ліквідаторів аварії на ЧАЕС, адже саме 14 грудня, 35 років тому, завершилось будівництво саркофагу над зруйнованим четвертим енергоблоком. З тими, хто побував у радіаційній зоні, спілкувались наші журналісти. Я не шкодую, тому що це така, як кажуть, судьба. Так про своє перебування протягом двох місяців влітку 1986 року на Чорнобильській АЕС розповідає Сергій Демченко. Він там служив заступником командира роти. Ми чистили транспортери, закладували на, по-моєму, 22,5 отметка була. Коридори закладували, там було 60-50 рентген, закладували мішками з піском. Те, що я казав. Буквально за 2-3 минути ми отримали дозу. У нас була доза, допустимо, вначалі до 2 рентген, а потім 1,5 рентгена. Вже після закінчення будівництва укриття над четвертим енергоблоком на ліквідацію наслідків аварії поїхав Сергій Прядко. Він керував авто та стройбатами. Ліквідовували рудий ліс, який дуже фанив, і його вирізали, закопали там. Проводили дезактивацію навколишніх сіл, які також вимушені були не просто обмивати, а деякі будинки розвалювати і також закопувати, засипати землею, покривати навкруг цього ж Чорнобильського блоку розваленого, покладали слой піску, ґрунту 25 сантиметрів, більше де, фанило більше, і асфальтом покривати. Я водій БРДМ-2, в общем, дозиметрична розвідка по... Ну, по АЕС і по Прип'яті точки були критичні, ми заміряли, а тоді відвозили, здавали, ну, в общем, як усі був. Як воєнкомат призвали, я вже знав, що туди то попаду. А якось молодим був, бояться нічого вроді не боявся. Хвилина мовчання та покладання квітів сьогодні у пам'ять про тих, хто не дожив до 35-ї річниці. Я прийшла побажати їм здоров'я. Вони проявили мужність, хоробрість, героїзм. Вони розуміли, ті, хто пішов на ліквідацію цієї катастрофи, розуміли, що це буде велике горе. Не тільки там, де вона знаходиться, ця станція, а це буде далеко за кордонами і нашої держави України. Приємно, що ми всі, хто тут зустрілися, що ще живі, побачимося сьогодні, спомнимо все, що ми знали. І ми цілий наш, скільки залишилося нас живих із батальйона, ми підтримуємо відношення і зустрічаємося в цей день. І для нас це як праздник. За інформацією обласного департаменту соціального захисту, нині на Сумщині проживає 6032 ліквідатори. За цей рік померло майже 300 людей. Загалом постраждалих від аварії на ЧАЕС нині в області 12270. Катерина Гладенко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми. Нагадаю, аварія на Чорнобильській атомній електростанції сталася вночі 26 квітня 1986 року. Тоді сталося два вибухи і пожежа на четвертому реакторі. Першими смертельні дози опромінення дістали пожежники, котрі намагалися загасити полум'я. Радіоактивна хмара, що утворилася, накрила території десятка європейських країн. Найбільше ж радіація вразила Україну, Білорусь та Росію. За міжнародною шкалою ядерних подій Чорнобильська аварія мала найвищий 7-й рівень небезпеки. Над четвертим енергоблоком за 206 днів звели саркофаг, а в листопаді 2016-го – 100-метрову захисну арку.